Олімпійський чемпіон Олександр Петрів та майстриня спорту з кульової стрільби Ольга Болонна вже кілька років виступають у командній дисципліні кульової стрільби. На цьому турнірі у першій стрільбі Ольга Болонна набрала 286 очок. Задоволена своєю стрільбою сьогодні, вдалося сконцентруватися максимально. Тут дуже обмежений час, тобто на один постріл одна хвилина практично. В такому темпі то стріляється тільки ця вправа. А ось виступ Олександра Петрєва був гіршим. Стрілець каже, що причиною є травма. Слабо стріляв. Через хвилювання, може трошки не дотренувався, бо перестудив поперек, то і не міг нормально тренуватися. За результатами кваліфікаційних стрільб львів'яни Петрів та Болонна пробились до фіналу. Фіналістами у командній дисципліні також стали й подружжя стрільців з Києва Тетяна Селецова та Микола Мушковський. Тетяна відстрілялась невдало, а от її чоловік показав у сумі хороший результат. Незадоволена було, не зібралася до кінця і тому не вийшло зробити те, що чекали. Коли ти вдома стоїш, тренуєшся, тобі легше, ти собі стріляєш, ніхто не дивиться на тебе, ніяких думок нема. А тут ти виходиш і на тебе тисне те, що тобі треба зробити результат, показати як найкраще. І з цього виходить як найгірше. Чемпіонат України з кульової стрільби триватиме до 27 вересня. Ярема Чуйко, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.